Польовий салат. Класифікація, різноманітність. Польовий салат або маш-салат належить до родини жимолостиві – капріфоліасія. Цю рослину культивують взимку або ранньою весною. Є два культивовані види. Валеріанелла локуста, оліторія. І Валеріанелла еріокарпа, який більш ніжний і переважно вирощується в Італії та на півдні Франції. У Європі польовий салат росте також в дикому вигляді. Запилення. Польовий салат є автогамною рослиною. Квітки двостатеві і самозапильні. Тобто в одній квітці є і чоловічі, і жіночі органи, сумісні один з одним. Проте існує ризик перехресного запилення комахами між різними сортами. Обидва види, локуста і еріокарпа, не схрещуються один з одним. Але остерігайтеся дикого польового салату, який може схрещуватися з культурними сортами. Щоб уникнути схрещування два сорти одного і того ж виду польового салату, вирощують на відстані 50 метрів між ними. Ця відстань може бути зменшена до 30 метрів, якщо є такий природній бар'єр, як живоплід. Цикл розвитку польового салату. Вирощуйте насінневі рослини польового салату так само, як і для споживання. Висівайте салат ранньої осені. Він перезимує в саду, а наступної весни рослина зацвіте і утворить насіння. Вам потрібно виростити 50 рослин для забезпечення хорошої генетичної різноманітності. Не обрізайте жодного листочка з рослин, призначених для виробництва насіння. Критеріями добору насіннєвих рослин можуть бути морозостійкість, розмір, форма і колір листка, стійкість до грибкових захворювань, період цвітіння. Переконайтеся, що ви позбулися нетипових або погано розвинених рослин. Насіння дозріває поступово впродовж тривалого часу і дуже легко осипається. Вам необхідно стежити за дозріванням насіннєвих рослин і не чекати їх повного висихання. Для найкращого результату почекайте,
коли половина насіння на рослині дозріла, і тоді починайте збирати його. Щоб не втратити надто багато насіння під час збору урожаю, вам варто простелити тканину під рослинами. Дайте їм остаточно підсохнути в сухому провітрюваному місці впродовж 2-3 тижнів. Щоб рослини не перегрівались, вам не слід сушити їх в занадто товстих купах. Тому вам необхідно уважно стежити за процесом сушіння. Видалення, сортування і зберігання насіння. Під час сонячної погоди, щоб видалити насіння із стручків, розітріть сухі квітконосні стебла рослини. Не намагайтеся забрати і останні маленькі насінини, оскільки вони точно не дозріли. Посортуйте насіння просіюванням його через різні решета, щоб видалити солому, а потім дрібні відходи. Далі вам необхідно його провіяти, наприклад, за допомогою вітру. На цьому етапі насіння ще не має свого остаточного кольору. Воно темнішатиме під час зберігання. Насіння має період спокою 2 місяці, проте коефіцієнт проростання покращується через рік або навіть через 2 роки. Тому вам доречно користуватися насінням, зібраним в попередні роки. Завжди кладіть в торбинку з насінням етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва. Тому що іноді напис на зовнішній стороні торбинки може стертися. Покладіть насіння в морозильну камеру на декілька днів, щоб знищити паразитів. Насіння польового салату має середню схожість 5 років. Його зберігання в морозильній камері продовжує цю тривалість.